Є обнадійливі новини із фронту, саме з Запорізького напрямку, про просування наших військ, про те, що починаються наступальні дуже активні дії. Про це ворог кричить уже у рупор фактично і боїться, що до Маріуполя дійдуть, до усього Приазов'я, і до півдня, до узбережжя Азовського моря дійдуть українські війська. Вже там починають плани із захисту Маріуполя російські пропагандисти будувати, принаймні публічно про них говорити. А Конашенков, нагадаю, речник, власне, Міноборони російського, заявив про те, що дві бригади, 8, значить, батальйонів механізованих і танкових рушили учора на ділянці фронту в районі Великої Новосілки, там на Запорізькому напрямку, у наступ, і росіяни там намагалися справитися з цією загрозою. Кажуть, ціллю противника являвся прорив нашої оборони на найбільш уязвимом, по його мнению, участки фронту. Ну, найбільш вразливий відрізок фронту, мабуть, не там, на Запорізькому напрямку, в районі Вугледара чи Великої Новосілки, а все ж таки на російській території. Найбільш вразлива ділянка фронту в Білгородській області зараз знаходиться в районі Шебекіно, там точно росіян пригорає, палає, вони не знають, що робити з тими проривами кордону, які продовжуються, які тривають, і там і Шебекіно обстріляне, понищене, і в районі Нової та Вільжанки продовжуються дуже активні бої. От, власне, про те, як там бігають ці, як росіяни кажуть, диверсанти, терористи із числа РДК. Якраз відео з'явилося, Євген Карас його поширив, ну і загалом кадри звідти з'являються часто, просто про те, як, перепрошую на слові, офігівають, інакше не скажеш, росіяни, там від того, що з'являються цілі озброєні підрозділи добровольців російських, і нічого з цим не можуть зробити ні ФСБшники, ні прикордонники, ні спецназ російський, десантників підтягнули з Лапінем, ніхто не може це зупинити, і в Білгородській області російські добровольці почувають себе як вдома, як воно, власне, і є насправді, це їхній дім, їхня батьківщина, ну, а російські окупанти з числа путіністів відчувають там справжні проблеми, труднощі і паніку. Можемо глянути на короткий фрагмент якраз із Білгородської області. Один, два, три... Сколько их там? Еще пулемет, мать! І що і пулемет, 1, 2, 3, от бігають буквально такими зграйками з числа підрозділів РДК добровольці. Ну і справді там бої продовжуються в районі Нової та Вільжанки. Що би там не говорив Шойгу чи Конашенков, його речник, ситуацію стабілізувати там не вдається, власне, російській владі і російській армії. Ну і цілком красномовною на цю ситуацію є реакція Соловйова в його студії. Там його вже плющать по повній. Це вже повна клініка. Ясно, що це вирвано з контексту, скажімо так, але просто атмосфера у студії Соловйова зараз приблизно така, як ви зараз побачите. Вони вже намагаються вигадувати будь-які пояснення того, як змінилася реальність навколо них, чому Росія війна перейшла на російську територію, чому Росія цю війну програє. Ну і просто і таке враження, що сам Соловйов вже вирішив просто якогось блаженного чи не зовсім здорову психічну людину імітувати в студії. Може, він вже таким і є, може, там вже шарики за роліки, як то кажуть. Але це, принаймні, звільнить його від кримінальної відповідальності, просто в психушку відправлять, коли піймають після поразки Путіна. Отже, справжнє обличчя Соловйова. Прошу дивитись. Да, вот он все время переживал. Он нервический какой-то. Он целовщиком признался. Ну, які дуже дивні жести, чи це вже якісь припадки епілепсії, чи інші хвороби прокинулися у російського пропагандиста, але вже отак ним шарпає і кидає по студії, і, в принципі, от на що залишається дивитися російській аудиторії, коли вони прагнуть якогось пояснення, що же буде далі, ібо тривожно, то вони бачать от такого Соловйова, напевно, це не заспокоює, скажу чесно. Чесно кажучи, це якийсь просто Твін Пікс у прямому ефірі от російських телешоу відбувається, лінчівське абсолютно інтонація.